63% – такий індекс публічності Вінницького місцевого самоврядування. Моніторили місто експерти громадянської мережі «Опора» впродовж 3 місяців. Аналізували офіційні веб-сайти та документи, прийняті владою. Робили запити на інформацію, записувалися на прийоми до депутатів та міського голови. Індекс публічності показує, наскільки відкрито, прозоро формується політика муніципалітету і реалізується. І, що немаловажно, який внесок при цьому має кожен з 3 досліджуваних суб'єктів. Це міський голова, виконавчі органи та депутати міської ради. Дослідження показало, найвищий рівень публічності у виконавчої влади – 69%, на 2% менше – у виконуючого обов'язки міського голови. Для експертів виявилося складним потрапити на прийом до мера. Спочатку треба записатися на прийом до директора профільного департаменту. Якщо там не допомогли, то до заступника мера. І лише після цього – до градоначальника. В свою чергу перші особи міста пояснюють, діюча система відпрацьована роками та показала свою результативність. Для чого це? Це для того, щоб була спільна відповідальність в вирішенні тих чи інших проблем, які є в людей. Ну, тому ми вважаємо, що навпаки це більша відкритість, тому що людина може поспілкуватися з всіма рівнями, і багато є питань, які просто вирішуються, ну, можна і на рівні там якогось головного спеціаліста. Те, що Вінниця одна з перших за рівнем публічності, за словами в.о. мера, це передусім результат командної роботи. Щоправда, своїм колегам-депутатам порадив частіше спілкуватися з виборцями, бути більш відкритими. Погоджується з цим і представник міської ради Олександр Парвадов. І те, що у обранців найнижчий показник публічності – 55%, за його словами, об'єктивна оцінка. У тебе є права, предоставлені законодавством, крім всього прочого, у тебе є депутатська совість і чисто чоловічна совість. Поскольку тебе люди довірили, ти должен бути чоловіком публічним, ти должен з людьми зустрічатися, ти должен людей інформувати, ти должен общатися з ними. Загалом, кажуть дослідники «Опори», результат Вінниці доволі непоганий. Враховуючи те, що місто вперше оцінювали за рівнем прозорості, відкритості та підзвітності, від Івано-Франківська, які вже вдруге моніторили, складає лише 4%. Тож, кажуть опорівці, якщо у нашому місті врахують їхні рекомендації, наступного року Вінниця може стати найпублічнішим містом країни. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».